день, 15 година, час новин на АТР, в ефірі «Заман», 31 жовтня, 1342 день анексії Криму, у студії Ескандер Мамедов. Дії російських спецслужб або помста Рамзана Кадирова. Такі основні версії вбивства Аміна Окуєвої розглядають правоохоронці. Про це та інші подробиці слідства телефоном телеканалу АТР повідомив радник голови МВС Зорян Шкіряк. Напад і обстріл був здійснений з автоматичної зброї калібром 5,45, наскільки мені відомо. Тобто, скорше за все, це автомат Калашникова. І ймовірніше всього вбивць було двоє. Один наводив, керував, координував, другий здійснював безпосередній обстріл. Російський слід у вбивстві Аміни Окуєвої вбачає й секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, Кремль, продовжуючи агресію на українському сході, розгорнув терори в глибокому тилу. Це виклик для України, і її відповідь має бути жорстокою і адекватною, наголосив Олександр Турчинов. Сьогодні ми втратили Аміну Окуєву, яка стала справжнім героєм чеченського і українського народу. Для кожного патріота України вона стала рідною сестрою, і ворог повинен відповісти за вбивство нашої сестри. Від ранку на місці події, де розстріляли машину Аміни Окуєвої та Адама Осмаєва, правоохоронці проводять слідчі дії. Територія була очеплена ще від учора. Та сьогодні близько 11 звідти вивезли машину Осмаєва і зняли оточення. Лише після того, як на місце змогли потрапити журналісти. Однак офіційні коментарі слідчі поки не дають. Про перший результат роботи обіцяють повідомити вже незабаром. Повідомили лише, що нападників шукають на території Київщини. Він введений по Васильківському району і найближчих регіонах, які межують з Васильківським районом. Він до цього часу триває, його результати теж узагальнюються, і поки що ми їх не розголошуємо. Уночі Адама Осмаєва з Васильківської лікарні перевезли у центральний госпіталь МВС. Він знаходиться під посиленою охороною. Озброєні силовики не пускають сторонніх осіб навіть у коридор відділення. Осмаєву куля потрапила в ногу. Лікарі у коментарях небагатословні. Повідомили лише, що його життю нічого не загрожує. Йому не гірше. Нормально. Якийсь там важкий, стабільний, середньої тяжкості. Я не можу цього коментувати. Він нормально себе почуває, він в свідомості. Не гірше, ніж вчора. Трагедія сталася вчора о 8:45. Поліція кваліфікувала розстріл подружжя як замовне вбивство. Про обставини замаху на Аміну Окуєву детальніше в сюжеті. Перші постріли в селищі Гливаха почула чергова на залізничному переїзді. Пані Валентина каже, на роботу заступила о 8 вечора і вже через півгодини пролунали постріли. Сильный грохот слышала, сильный такой удар. Что я была на балконе, и вот это оно так взорвалось, вроде бы такой сильный грохот. Как раз поезда не было в это время. Аміна Окуєва та Адам Осмаєв їхали в автомобілі. Вони поверталися у власний будинок під Києвом, коли по них відкрили вогонь. Кілери влаштували для подружжя засідку, стріляли з кущів біля залізничного переїзду. За кермом автомобіля був Адам Осмаєв. Його дружина Аміна Окуєва сиділа поруч на пасажирському місці. Її вбили пострілом в голову. Адама з осколковим пораненням в ногу доправили до лікарні та прооперували. Зараз його життю нічого не загрожує. Все разлеталось вокруг меня и попало в голову. Я сколько мог проехал, еще машина тоже, когда двигатель попали, что остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там. Ей в голову попали. За 200 метрів від місця трагедії виставили кордон поліції, журналістів туди не пустили. Правоохоронці наразі не встановили винних у вбивстві Аміни Окуєвої. Їх шукають у Києві та області, оголосили план перехоплення. Хто злочинці, поки що не знаємо, але над цим працюємо. План перехоплення, відповідно, всі прилеглі області зараз працюють на встановлення і затримання злочинців. В автомобіль випустили кілька куль, заявив прокурор Київської області Дмитро Чібісов. Тривають слідчі дії, тому подробиці правоохоронці замовчують і навіть не розголошують попередньої версії вбивства. Можу сказати, що це була не одна куля. Опрацьовуються всі можливі наявні докази, зокрема застосовуються технічні засоби для фіксації виявлення.
Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. Окуєва та Осмаєв брали участь у Революції Гідності та у війні на Донбасі у складі батальйону «Київ-2». Підтримували торговельну блокаду Криму. Це був вже другий напад на подружжя. 1 червня у Києві на Подолі з Окуєвою та Осмаєвим домовився зустрітися чоловік, який представився французьким журналістом. В ході розмови в автомобілі зловмисник вистрелив в Адама. У відповідь Аміна вихопила свій пістолет Макарова і зробила кілька пострілів. Після цього подружжя тривалий час було під охороною ДСО, але незадовго до нинішнього нападу її зняли. Ельвіна Сеїдбулаєва, Дарина Іванютенко, Іслям Пінка, Заман, АТР. Аміна Окуєва співпрацювала з нашим телеканалом. Вона готувала до першого ефіру свою авторську програму та мала великі плани у журналістиці. Сьогодні телеканал АТР покаже першу і останню програму «Герої Кавказу» Аміни Окуєвої. Вона вийде в ефір о 22:15. Постоянная борьба северокавказцев является беспримерной историей отваги и самопожертвования. НАБУ затримала сина міністра Авакова. В Олександра Авакова проводили обшуки у рамках розслідування щодо рюкзаків, які закуповувало МВС. У Харкові, де живе Аваков-молодший, оточили квартал. У лютому 2015-го МВС уклало договори з ТОВ «Дніпровент» на 5 тисяч рюкзаків вартістю 14,5 мільйона гривень та ФОП «Плигачов» на 1 тисячу рюкзаків вартістю 2,1 мільйонів гривень. У червні 2015-го вийшло журналістське розслідування про те, що рюкзаки придбано через підприємство підконтрольне Арсену Авакову. Генпрокуратура розпочала кримінальне провадження ще у липні 2015 року. Тодішній генпрокурор Шокін передав його за підслідністю військовій прокуратурі, а торік у квітні Генпрокуратура передала справу Національному антикорупційному бюро. Один поранений за минулу добу, звітують у штабі АТО. У той же час на лінії розмежування активність бойовиків зменшилася, і все ж таки в Авдіївській промзоні та в Пісках не було спокійно. Терористи їх обстрілювали з протитанкових гранатометів. На Маріупольському напрямку ворог зав'язав бій і застосував великокаліберні кулемети. Українські військові теж відповідали вогнем. У результаті цього протистояння отримав поранення один український захисник. Зараз постраждалий перебуває у медичному закладі. Стан його здоров'я оцінюється як задовільний. Колишній керівник президентської кампанії Дональда Трампа, політтехнолог Пол Манафорт і його партнер Річард Гейтс не визнають себе винними. Про це вони заявили під час першого судового засідання у цій справі. Зараз Манафорта відправили під домашній арешт під заставу $10 мільйонів. У Гейтса сума застави вдвічі менша. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 80 років позбавлення волі. Напередодні їм обом пред'явлені звинувачення за 20 пунктами. Це відмивання грошей, несплата податків, шахрайські дії, робота лобістом іноземної установи без реєстрації. Манафорт є центральною фігурою в розслідуванні спеціального прокурора Роберта Мюллера про можливу змову Дональда Трампа з Кремлем. І зв'язок з проросійським президентом-втікачем Януковичем є один з ключових у цих звинуваченнях. Пол Манафорт консультував його на виборах, отримував за це мільйонні гонорари і не декларував їх у Сполучених Штатах Америки. В Австрії 66-річний чоловік застрелив 2 сусідів з карабіна і втік у ліс. Жертвою нападника стало літнє подружжя. Ще одна жінка отримала поранення. Чоловік стріляв з автомобіля. Поліція почала масштабну спецоперацію. Стрілка оголосили в розшук по всій країні. А в Штіволі, де сталася трагедія, закрили про всяк випадок школи і дитячий садок. Дітей попросили на вулицю не випускати. Правоохоронці знайшли тільки автомобіль, з'ясували, що його власник симпатизував нацистам. На задніх дверях машини був великий напис «Хайль Гітлер». В Україні оприлюднили офіційний трейлер художнього фільму «Кіборги» режисера Ахтема Сеїтаблаєва. Ця стрічка про захисників Донецького аеропорту за мотивами реальних подій. Зйомки проводилися у Києві і на Чернігівщині. Фільм має вийти у прокат 7 грудня. Режисер Ахтем Сеїтаблаєв присвятив цю прем'єру Аміні Окуєвій, яка загинула внаслідок обстрілу авто вчора поблизу Києва. Аеропортів Чорнобилів. Це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман» о 16-й годині та дізнавайтеся більше. Зараз ефір продовжить програма «Бубун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.